На Дніпропетровщині пожежа забрала життя трьох людей. Займання сталося в одному із приватних будинків Кривого Рогу. 54-річний господар та його на рік молодша дружина вчаділи ще до приїзду рятувальників. А от їхнього 9-річного сина у непритомному стані передали до рук медиків. Реанімаційні заходи не допомогли. Серце хлопчика зупинилося ще по дорозі в кареті швидкої. З'ясувати причину трагічного випадку поки не вдалося. На місці подій працюють слідчі. Наразі розглядається декілька версій. Можемо казати про те, що осередок розпочався на кухні, а що саме зайнялося, будуть встановлювати правоохоронні органи.